спортивні баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Доброго дня, дорогі вшанувальники спортивної боротьби. Сьогодні в Конча-Заспі в Олімпійському центрі разом з нашими дівчатами до чемпіонату світу в Будапешті проходить підготовку славлена борщиня Марія Стадник, наша співвітчизниця, яка сьогодні виступає за збірну Азербайджану. Марічка, рада тебе бачити, дуже професійно працюєш. Твої враження, твої настрій, взагалі твій стан зараз, як ти налаштована? Ну, зараз настрій вже такий бойовий, тому що до чемпіонату світу лишилась у нас одна неділя і, в принципі, якби вже оптимальна форма набрана. Тобто сьогодні проходять контрольні зустрічі, на яких перевіряю вже свої кондиції, свою підготовку. Виглядаєш непогано. Дякую. Я стараюся. Накид немає, на увазі працюєш? Так, ну зараз вже такий трошки нервовий стан, тому що скоро змагання, тобто всі вже такі основні перші номера на таких натягнутих нервах, але в принципі все проходить дуже добре. Де зараз Мієчка? Де наша королева? Наша королева зараз в садочку з бабусею і старші братики в школі. У нас бабуся помічниця. Марічка, медаль буде? Так, я надіюсь, що буде. Успіхів тобі, перемог. Дякую. Удачі тобі. Дякую.